Карта бойових дій за період 8-14 лютого 2024 року. Ситуація на фронті погіршується, в Авдіївці останній шанс на порятунок. В Авдіївці зона міських боїв стрімко розширюється. Росіяни просунулися на Бахмутському та Вугледарському напрямках. Натомість снарядний голод ЗСУ стає дедалі критичнішим. Авдіївка – контрнаступ чи відхід? Рашисти кинули на Авдіївку всі можливі ресурси, бо час і Путін підтискають. Якщо минулого місяця на місто падало в середньому 150 кабів за тиждень, то зараз у середньому 50 на день. Каби не точні, але в місті падіння тотально знищують ландшафт. Упродовж тижня окупанти змогли у двох місцях критично близько підійти до головної логістичної артерії. Так їм вдалося пробитися від Царської охоти через одноповерхову забудову далі на захід, вийти на залізницю і впритул підійти до дороги, через яку забезпечується основне постачання нашої позиції «Зеніт». Фактично зараз воїни на цій позиції опинилися заблокованими, тим паче, що росіяни просуваються також і на схід від Опетного, намагаючись оточити цей стратегічно важливий пункт оборони Авдіївки. Відтак, для деблокування потрібна контратака. Окрім того, на півночі Авдіївки загарбники розширили зону свого контролю біля піщаного кар'єру і каскаду озера, також ще більше вклинилися у забудову в садовому товаристві. Їм вдалося не лише перейти залізничну колію, але й перерізати ключову для логістики дорогу на майже кілометровому відтинку. Перерізання зазначеного шляху загрожує обвалити весь захист міста на південь від цього місця, а це практично вся Авдіївка, за винятком позицій біля коксохімічного заводу. Окрім того, загарбники за тиждень просунулися ще на кількасот метрів у напрямку Первомайська, що на південь від Авдіївки. Реагуючи на критичну ситуацію, Генштаб увів до Авдіївки нові резерви, зокрема підсилення для 101-ї бригади, а також частково батальйон 3-ї штурмової бригади, яка дуже добре показала себе в цій війні, особливо під час контрнаступу на півдні від Бахмута. Там вони звільнили кілька сіл, у тому числі стратегічно важливу Кліщіївку. Зараз штурмова бригада може стати останнім шансом на контрнаступ в Авдіївці або для деблокування її захисників і виведення їх на контрольовані сектори міста. Від Бахмута до Часового Яру. Упродовж січня та початку лютого росіяни не могли пробити нашу оборону ні в Іванівському, ні в Богданівці. Однак їхній наступ на Часів Яр не збавляв темпів, а навпаки посилювався. Цього тижня завдяки масовим ударам FPV-дронів та артилерії рашисти зуміли відкинути ЗСУ на відстань близько 3 кілометрів із позицій між Богданівкою та Іванівським. До околиць Часового Яру від найближчої ворожої позиції залишилося 2,5 кілометри. Місто готується до захисту, бо, як виявилося, воно не мало підготовленої належним чином лінії оборони. Вугледарський напрямок є другим після Авдіївки за важливістю. Тут окупанти хочуть вийти в тил силам оборони у Вугледарі та суттєво обвалити лінію фронту в цій частині Донеччини. Наразі бої точаться довкола села Новомихайлівка, яке ворог штурмує із 3 сторін. Цими днями рашисти зуміли зайти на східну околицю села, а також знову наблизитися до нього з півдня. Окрім того, вони змогли пробитися на кількасот метрів дорогою між селами Солодке і Водяне, також розширили зону свого контролю на північ від цієї дороги, щоб мати можливість атакувати захисників Новомихайлівки ще й із тилу. Інша група Збройних сил Російської Федерації пробивається з північного боку, де вони з окупованої Мар'їнки продовжують атакувати село Побєда, окреслюючи таким чином початок формування великого кільця навколо сіл, що тягнуться на захід від Новомихайлівки. Південний фронт Запоріжжя. Збройні сили України мали несподівані успіхи на Південному фронті. Там, за словами генерала Тарнавського, лише за добу росіяни втратили 645 військових, а за тиждень майже 3000. Хоча лінія фронту тут не зазнала значних змін, утім сили оборони зайняли сіру зону на південь від Кам'янського. Довкола Роботиного тривають кровопролитні бої, лінія фронту коливається то в один, то в інший бік. На західному фланзі Роботиного Збройні сили України зуміли на значному відтинку потиснути окупантів у напрямку села Копані.
Руйнування російської військової економіки. Упродовж тижня наші безпілотники завдали ударів по Ільському та Афіпському нафтопереробних заводах у Краснодарському краї, розташованим неподалік один від одного. Крім того, як кажуть самі росіяни, планові роботи викликали пожежу на нафтопереробному заводі в Москві. Завдяки атакам по нафтобазах і нафтових заводах у січні-лютому Україні вдалося зменшити січневий експорт російського бензину на 37%, а дизпалива на 23%. Це лише початок. Також у Москві спалахнув завод, який виробляє, ремонтує та обслуговує літаки «Міг». Ще один плановий грибоподібний вибух стався в Іжевську на заводі, який виробляє ракетні двигуни, зокрема для «Іскандерів». Смерть ворогам!